lonesome, but I feel alright. Три минути, Коваль, команда Gold Mine. Дуже вибухова гра на мене. В кінці трошки тобі не вистачило, щоб забити третій м'яч. Що не вистачило вам? Сьогодні дуже ви феноменальну фізику показали, але мені здалося, що перебігали ви стрілу. Чого не вистачило? Чесно скажу, в мене такого враження не залишилося. Мені чомусь здавалося, що стріла в нас трохи переважала. І останні, я не знаю, коли був рахунок 2-1, вони нас жали дуже довго. І оцей тиск склав таке враження, що вони були трошки сильніші за нас. Але в цілому рахунок на табло, скажу, що вони тактично, а точно сильніші. І рухаються позиційно краще за нас, але ми фізично, напевно, більше такі рухливі, більше рухаємося. Але дуже багато цих рухів було неправильних, нелогічних, нетактичних. Дуже багато обрізок було, дуже багато якихось невідкриттів позиційно було. Тому за рахунок цього ми могли би постраждати. Мені здається, по моментах стріла трошки краще було за нас. Ну, в стані фізичному ви дуже пробуваєте гарному. Мені дуже подобалось, от Ром коментували. Трошки так підтягнути, буде все гаразд. Дякую за інтерв'ю. Дякую, да. Звичайно. Микита Нікітюк, команда «Стріла». Микита, мені здалося, що сьогодні вам не вистачило фізичних навичок на полі. Тактично переграли суперника, але рахунок 2-2. Що скажеш взагалі по матчу, що сподобалось, чого не вистачило вам для того, щоб дожати, коли був поверплей 5-0? Я не знаю, я б, напевно, не сказав, що не вистачило фізично. По-перше, дуже добре зіграв голкіпер сьогодні команди суперника. Просто витягнув все, що можна було витягнути. А з нашої сторони, в принципі, був збор гарний, але десь не фарт, десь просто не вистачило, можливо, майстерності індивідуальної. В цілому команда не задоволена результатом, але це футбол, ми рухаємося далі. Це так.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, Фортуна була сьогодні на боці більш суперника, чи все ж таки голкіпер? Якщо брати відсотковому відношенню, то десь 80% це голкіпер, і на його боці Фортуна, і там десь команді пощастило. Я зрозумів. Ну, але перемогу попереду, дякую. Дякую.